Новорічні деревця із картону, сіна, соломи, лози, віночки з жита і квітів – усе це для того, аби замінити справжню ялинку і тим самим врятувати її життя. Про творчу і природоохоронну акцію, якою напередодні зимових свят живуть еколого-натуралістичні центри для дітей і юнацтва – у сюжеті наших надвірнянських кореспондентів. Врятувати її, зелену красуню наших лісів, покликана щорічна вже традиційна акція «Ялинка», яку проводять еколого-натуралістичні центри. Щоб цей захід був цікавіший, дітей залучають до творчої праці – виготовлення новорічних та різдвяних композицій і українських сувенірів. Усі роботи демонструють на виставках. Зокрема, надвірнянський РЕНЦ представив вироби своїх вихованців, а також Центру дитячої творчості, станції юних техніків, учнів шкіл району. Цьогорічну виставку називають найбільшою за всі роки. Тут досить цікаві експонати з найрізноманітніших підручних засобів, що доказують – фантазії немає меж. Такі роботи можна зробити з матеріалами, які, як кажуть, під руками. Це є і природні матеріали, це є і шишки, і сіно, і солома, і папір, ветинанки різні роблять. Ну, практично ви можете побачити на виставці з різних матеріалів, навіть використовують от шкарпетки, використовують носові платочки. Ну, все, що можна використати, що є під руками, який є такий от матеріал, можна використати в цих композиціях. На перший погляд – нічого дивного, а насправді за цією красою стоять скло, пластик, солома, стружка, горіхова шкаралупа, капрон і навіть старі шкарпетки. Діти несуть на гуртки все, що може, щоб із непотрібних речей створити шедеври. Дітям дуже подобається, тому що вони навіть практично на заняттях наших гуртків і на заняттях гуртківців інших позашкільних закладів вони самі виготовляють і бачать, що можна виготовити, не обов'язково купляти якусь річ, а можна своїми руками виготовити із таких матеріалів, які вже є, можна сказати, відходами. Різдвяні віночки, українські сувеніри і ялинки, серед яких навіть революційно-майданівська – ось що можна побачити на виставці. Одна з її складових – приємно вразити інших. Кожен виріб отримає свою оцінку у одній із 5 номінацій, зокрема стилізована ялинка, новорічний букет, композиція, колаж, сувенір. Кращі роботи будуть відзначені грамотами відділу освіти і представлені на обласній виставці. А експонати переможців взагалі поїдуть до Києва у Національний еколого-натуралістичний центр. До речі, красою дитячої творчості зможуть насолодитися багато городян. Виставка кращих робіт незабаром діятиме у приміщенні Надвірнянської міської ради аж до завершення Різдвяних свят. Світлана Гаєвська для новин ТРК «Раї».